Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про корисний посібник для ветеранів, ветеранок та їх родин, який розробив благодійний фонд із Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії засновниця та керівниця благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова та провідна психологиня благодійної організації «Благодійний фонд ТАПС» Світлана Тимофєєва. Вітаю вас. Вітаю. Пані Юлія, яку назву має ваш посібник і що загалом передувало його створенню? Розкажіть, будь ласка. Посібник наш називається «Техніки самодопомоги для ветеранів, ветеранок та членів їх родин». Все почалося з того, що на початку року був проєкт від громадської організації «Офіс дій», акселератор проєктів. Вони обрали серед безлічі заявок на участь у цьому проєкті 20 організації з різних куточків України, і ми туди потрапили. І 2 місяці ми працювали, як писати проєкти, тобто ми подали заздалегідь свій проєкт, що ми хочемо реалізувати. Вони провели нам 3-денний воркшоп в офлайн-форматі в Києві, і потім 2 місяці ми мали консультації з фасилітаторами, з юристами щодо написання наших проєктів, що нам потрібно. І після цього вони обрали, можна так сказати, там, людей, організації, які вони надали фінансову допомогу на реалізацію цих проєктів. І ми виграли цей проєкт саме з написання методичних рекомендацій по технікам самодопомоги. І у нас був час, ми зараз будемо звітувати по цьому проєкту, ми на сьогоднішній день будемо зараз презентувати, розповсюджувати цей посібник. Ми дуже раді, що нам це вдалося насправді. Так, вітаємо вас з цим. А взагалом, от які були ідеї, чому саме такий проєкт вирішили подавати? Насправді, ми вже давно практикуємо з нашими психологами написання метод матеріалів за різними тематиками для різних категорій. Тому що, по-перше, це дуже корисно людям, які ще не впевнені, що їм потрібна допомога, знайти якісь відповіді для себе, що з ними відбувається після військової, після воєнної втрати, що відбувається з сім'єю, коли ветеран або ветеранка повертається додому. А потім вже, після того, як вони знайшли відповіді у книжках, вони починають звертатися до фахівців. Тобто це такий проміжний етап між фахівцями і цією групою населення. Дякую. Пані Світлано, от хто загалом працював над розробкою цього посібника, яка це команда, які, хто ці люди, хто виступає безпосередньо автором? Автором то була я, але я залучила, ну це командна робота, це так. Неможливо зробити. Тому питаю про команду, так, хто в ній? Одна людина це навряд таке б зробила, тому я залучила команду фахівців, це були і лікарі, психіатр В'ячеслав Солонський, і це був науковець, це була Великодна Мар'яна Сергіївна, це були діючі військові, і це були ветерани. І, тобто ми намагалися створити такий посібник, який мав би бути для, ну, такий доступний, зрозумілий, як то кажуть, людською мовою для людей. Для тих, кого, ну, ще немає такої можливості або якісь почуття заважають, не дають звернутися, сконтактувати напряму там з фахівцями, да? Але вони розуміють, як протікає той чи інший стан. Вони можуть побачити, що з ними відбувається, і зрозуміти, чи то в них в нормі, чи то в них не в нормі. Близькі можуть це побачити. Тобто це такий намагання дати людям якомога більше інформації простою мовою, щоб вони розуміли і не лякалися проблем, і не лякалися того, що з чим можна прийти до фахівця, а що вони можуть вирішити самі. От яку тривалість часу ви працювали над цим посібником, що було, можливо, непросто для під час його створення? Ну, насправді працювали то ми ще з початку війни. Бо це такі речі, які, ну, накопичувалися. Ми збирали дуже багато інформації і досвіду, як то в реалії. Тобто прибирали те, що, ну, ми пробували, і воно було не дуже воно працювало, не дуже було таким діючим. І коли фахівці, військові, да, самі читали і казали, так, а тут би ще б оце, а тут би ще б оце було б важливо. Тобто прибирали якісь... Навіть з військовими, так, безпосередньо? Так, з військовими і з ветеранами, які вже це проходили, які вже, ну, зрозуміли, що це відбувається з ними. І що б вони точно б робили, а що б вони не робили. Так. От.
І ну, як довго? Ну, довго насправді. А збирали ми цей матеріал і накопичували для того, щоб ну, дати якомога більше, а що було дуже важко, це прибирати. Прибирати те, що накопичили, так? Так, бо дуже було багато матеріалу, і треба було дати той матеріал, який був конкретно для цієї цільової аудиторії. Бо ми назбирали матеріалу і для фахівців дуже багато, і дуже багато по прямо окремому, там, ну, про почуття, наприклад, да, там, чи про якусь там психоедукацію в якомусь конкретному там напрямку, про ПТСР, наприклад, бо дуже така вирує думка, що всі повернуться, у всіх буде посттравматичний стресовий розлад. То не є правдою, і ми намагалися це пояснити. Різницю знайти. Головне, що доступною, так, простою мовою це все викладено. Так. От які саме розділи, що саме є у посібнику, можливо, процитуєте, прочитаєте щось з нього? Структура, з чого складається посібник, що в ньому є? Перший розділ, ну, тут було 4 розділи. Перший розділ – це ті проблеми, з якими можуть зіткнутися родини або самі військові. Тут ми намагалися дати більше таких психоедукаційних матеріалів, тобто пояснити, що таке стрес, що таке тут струс мозку, там, що таке бойова черепно-мозгова травма. Тобто ми намагалися пояснити дуже простою мовою, що відбувається, які можуть бути симптоми і коли варто, а коли ну, можна і впоратися самостійно. А потім ми пояснювали про дуже така була проблема у військовослужбовців і ветеранів – це проблеми зі сном. Сон і агресія – це дві такі дуже-дуже такі, ну, дві важливі проблеми. Також і була проблема з почуттями провини. І, ну, тобто, насправді багато проблем. Дуже важко було не вкладати весь матеріал, дуже важко було, бо дуже мало, як то кажуть, дуже мало об'єм сторінок. От. Ну, у нас же є ідеї, де ми можемо зробити ще посібники, де ми можемо пояснювати да, більш детально. От. Другий розділ був – це самодопомога. Тобто, що люди можуть зробити без нас. І тут ми намагалися дати якомога подрібну детальну інформацію. Навіть тут є така табличка, де можна… Ось вона, техніки самодопомоги. Тобто, де можна прям взяти і проаналізувати свої почуття, свої думки і зрозуміти, що з цим можна зробити. Самостійно, без допомоги фахівців. Без допомоги, да, керувати власними реакціями. Бо людина, яка відчуває там агресію, да, і вона може одразу не розуміти, що відбувається, спровокувати може будь-що. І тому ми намагалися дати такий простий-простий матеріал, де можна було б взяти і проаналізувати, як я поводжусь, що я роблю, що викликає в мене той стан, як я можу його контролювати. Потім ми тут дали трохи інформації про втрати. Бо втрата, у нас є окремий посібник по втраті, і там більш розгорнута про проживання втрати. А тут ми брали трохи коротко такі симптоми, що відбувається, і як ми можемо допомогти людині при втраті. Бо втрати – це, на жаль, така дуже… Ну, болюча, гостра, так, да, тема, яку гостра, кожен дуже переживає, болюча. Дуже складно. От. І четвертий вже то були висновки, тобто таке вже було підведення підсумків і куди можна звернутися. Також бачу, ми там навіть є можливість нотатки якісь собі робити, так, помітки. Є, да, обов'язково, бо це такий посібничок, який можна тримати в руках, записувати, а можна ще ну, додатково мати ще якісь зошити, бо я дуже раджу записувати багато того, що відбувається з людиною, щоб потім зрозуміти. І якщо ну, це допоможе і людина впорається з цим, це буде просто для нас, ну, ми досягли мети. І ми тут розмістили контакти, куди можна звернутися в разі потреби. Тут є QR-коди, є адреси і телефони організацій, вони по Україні, вони не тільки там, ну, локально в Дніпрі,
а вони розташовані в різних частинках України, де можна звернутися і теж отримати допомогу. Тобто, якщо людина, прочитавши посібник, виокремила для себе якусь проблему, так, ситуацію, з якою вона самостійно не може впоратись, то може звернутися за допомогою тих, хто перелічений. Тобто, ми там намагалися дати і самостійну роботу, показати, що можна робити і з психологом, що можна працювати і з психіатром, і навіть капеланів ми сюди долучили. Тобто, всебічна допомога. Так. І наприкінці тут є література, де людина може ознайомитися і більш глибше поринути, ну, якщо в тому є потреба, бо є люди, які хочуть самостійно розібратися в проблемі, і це дуже класно насправді. Так, працювати над собою, так? Так, так. Пані Світлано, от з якими найгострішими проблемами зустрічаються ветерани, ветеранки, їх родини, і як взагалі от процес роботи з ними виглядає? Дуже гостро це почуття. Почуття несправедливості, почуття, які провина, які при втраті почуття, це горе, сум, агресія дуже, дуже гостро стоїть питання з такими почуттями. Як працюємо? Працюємо індивідуально, очно або онлайн. Ну, краще то очно, бо ми тоді, ну, контакт тоді трохи по-іншому відбувається. Але якщо нема такої можливості зустрічатися очно, ми завдяки, ну, технічним всім цим налаштуванням, ми можемо працювати і онлайн. Працюємо в групах, тобто ми збирали такі групи, де люди можуть прийти і поділитися своїми почуттями, своїм досвідом, де вони можуть розповісти про якісь такі гострі, ну, там, свої історії. От, і потім ми вже там можемо або брати в індивідуальну роботу, або залишати в груповій роботі. От. Ну, так, якщо так коротко. Так, зрозуміло, дякую. Пані Юлію, скільки на сьогодні примірників вже маєте, де і як, хто ним може скористатись? По проєкту ми надрукували 600 примірників, і ми готові розповсюджувати їх всім, хто цього потребує. Ви просто можете залишати заявки або у наших соцмережах в особисте повідомлення, або є телефон гарячої лінії, і ми відправляємо все новою поштою, це без питань. А також він буде розміщений безкоштовно, це все безкоштовно. І також всі наші посібники, і цей теж буде розміщений на нашому сайті в розділі посібники, там можна буде просто або читати, або скачувати собі і користуватися. Якщо не вистачатиме, чи плануєте ще додавати тираж? Звичайно, тобто ми дивимося на людей, тобто є люди, які звикли і їм зручно читати це в електронному вигляді, є люди ті, хто залишаються ще старою школою, які люблять погортати, щоб вона була завжди з ними, і якщо буде попит зростати, звичайно, ми будемо друкувати це без питань, ми маємо на це можливості, слава Богу. Коли саме випустили посібник, чи є вже ті, хто придбав і користується? Буквально вчора він вийшов з типографії. Вже у нас є заявки, ми будемо відправляти це і в громадські організації, які займаються ветеранами по Україні. Це будуть ЦНАПи, які займаються по програмі «Я ветеран». Завтра ми запрошені на захід по змаганням «Титан.UA», тобто там будуть вже ветерани, яким, я думаю, що це буде дуже такий корисний посібник. Запитів дуже багато, тобто ми намагаємося зараз цю аудиторію трішечки привернути увагу до себе і розказати, що ми готові з ними працювати, тому що зазвичай ми з 18-го року у нас була категорія сім'ї полеглих військовослужбовців, зараз ми розширюємося і ветерани, і ветеранки будуть включені в наші програми також. Пані Світлана згадала, що це не перший ваш посібник, так? Розкажіть, який був попередній і чи користувався він попитом, який результат був? Так, ми з 22-го року почали випускати посібники в рамках різних проєктів надання психологічної допомоги. Як результат надання психологічної допомоги ми завжди випускали посібники. Це були посібники для соцпрацівників. Тобто такий практичний посібник, як працювати з категорією сім'ї полеглих військовослужбовців. І ми проводили навчання для разом з Міністерством соцполітики, навчання для всіх соцпрацівників по Україні. Це був посібник «Як чекати з війни». Тобто родина, ми розуміємо, що родина, коли хтось з родини йде служити на службу, то вся родина починає жити війною. І це теж такий момент, коли треба вже починати працювати, розуміти, що ти переживаєш і що ти маєш очікувати.
Це посібник для родин, які, на жаль, втратили, як пережити воєнну втрату. І зараз от техніки самодопомоги. А далі, звичайно, вже йде і купа у наших психологів, наших фахівців, як можна ще, які тематики брати і прям відокремити їх і робити такі невеличкі доступною мовою. Зважаючи примірники. На ваш досвід, так, роботи так, саме так. З цими категоріями населення, так, будуть створюватися ще нові. Пані Світлано, от які безпосередні міфи розвіює цей посібник? От ви згадали ситуацію про ПТСР, що от може бути у кожного, у всіх, але це не так, і в посібнику ви це показуєте. От які ще міфи там розвіюються? Ну, про стрес, про те, як діє мозок під час стресу. Да? Тобто ми описали в цьому посібничку, як реагує мозок і які бувають симптоми, для того, щоб людина не лякалася. Про гнів тут теж так трохи зачепили про те, що це нормальна реакція, так і має бути. Це, ну, захисна реакція, бо ми без неї не виживемо. І, тобто, що ми вчимося? Як керувати цим гнівом? От. Про сон. Про важливість сну, бо багато хто вважає, що, ну, можна поспати 3-4 годинки і це буде ок. Але ні. Тут в посібничку ми показали, що важливо мати задоволення базових потреб. Сон, їжа, стабільність. Тобто, ну, максимально, наскільки це можливо, там дотримуватися режиму дня. І тоді багато проблем просто, їх просто не існує. От. Про важливість дихання, да, бо дуже багато там про це дихання і техніки, всього такого, і люди вже так якось ігнорують, що, ну, дихати можна і не дихати, можна і не так, але це дуже важлива історія про те, як ми маємо правильно все ж таки дихати. От. Ну, думаю, що ми тут ще про стресостійкість. Це теж така важлива така штука, коли ми маємо, вона само собою не формується. І з часом теж нічого не вирішується. І от про те, що все минає, ми тут писали про втрату. Не може все минути просто так. І це ми теж, ну, розвіємо цей міф, що втрата проживається, ну, якось так пройде. Ні, не пройде. Це треба проживати. Почуття треба проживати. Ну, ми завжди наголошуємо про те, що будь-яке почуття треба проживати. Не замовчувати, не закриватись. Само собою так. Не проходить. Так. Пані Юлію, нагадайте ще раз, де і як можна отримати цей посібник, хто їх може отримати? По-перше, це наші соцмережі. На Фейсбуці сторінка нашого благодійного фонду ТАПС, в Інстаграмі. А щоб було швидше знайти взагалі наші соцмережі, можна зайти на наш сайт taps.org.ua. Там є всі посилання на наші медіаресурси, там є ці посібники, там є телефон гарячої лінії. Тобто можна нас дуже швидко знайти або просто в гуглі, да, вбити благодійний фонд ТАПС і знайти про нас всю інформацію. І вже писати нам або в особисті, або на гарячу лінію, ми відповідаємо дуже швидко. І замовляти, писати адресу, куди потрібно, ми все відправимо. Дякую. Сподіваємось, віримо, що дійсно допомога буде для ветеранок, ветеранів та їх родин пережити ті біди, з якими вони стикнулись через цей посібник. Дякую. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про корисний посібник для ветеранів, ветеранок та їх родин, який розробив благодійний фонд із Дніпра. В гостях нашої студії були засновниця та керівниця благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова, провідна психологиня благодійної організації «Благодійний фонд ТАПС» Світлана Тимофєєва. Дякую, що завітали. Дуже дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!